50 відтінків сесії чи один день життя студента. 17 листопада у Дніпрі пройде студентська ліга сміху. Які команди дивуватимуть глядача та чи на часі зараз гумор? Про це поговоримо з гостем нашої студії, організатором Ліги сміху Дніпро Стасом Радзімовським. Пане Станіславе, вітаю. Так, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея проведення Ліги сміху у Дніпрі і про що жартуватимуть учасники фестивалю? Дивіться, виникла ідея дуже, ну як скажуть, спонтанно, тому що в нас всі студенти вийшли вже на денну форму навчання, тобто дистанційка вже десь там позаду. Ініціатором фестивалю був і є виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій Костянтин Михайлович Сохий. Студенти прийшли з ініціативою, і я тільки за нове щось таке молодіжне, креативне у Дніпрі. І тому саме Ліга сміху з'явилася як частина такої офіційної голови. Головної. Про що будуть шутити? Про що жартувати? Так. Жартуватимуть, напевно, про свої студентські проблеми, про гуртожиток, про випадки на сесії, випадки в університеті. Скільки команд беруть участь у фестивалі? Вже на сьогоднішній день беруть 9 команд з різних вишів Дніпра. До речі, в нас буде навіть коледж. Хто оцінюватиме команди? Діліться. У нас в журі актриса телепроєкту «Жіночий квартал» і «Ліга сміху» Катерина Нікітіна. Також в нас буде артист, який, я кажу, за 10 днів набрав 3 мільйони переглядів пісні «Ніченька», співак Окс. В нас буде засновник, ідейний керівник Міністерства ДВРІ, це партнери нашого фестивалю. І в минулому це дуже крутий кавеєнщик, кавикашник. Далі в нас буде представниця нашого Дніпра, волонтер, співачка, моя подруга Ксенія Башибулар і представник від департаменту молодіжної політики Дніпровської міської ради, це Діана Нахутіна. Чи на часі зараз гумор? Я вам так скажу, якщо ми будемо сумувати, якщо ми будемо казати, що це не на часі, от як сказали хлопці, то і пам'ять про тих, хто загинув, вона буде не такою, як сказати, вона буде десь затреться, назвемо так. А ми робимо все для того, щоб студенти, якщо студент ситий, якщо студент чимось займається, в нього є можливість і волонтерити, в нього є можливість і донатити, допомагати нашим захисникам і робити все для нашої перемоги. Тому цей захід, гумористичний захід, я вважаю на часі. Тому саме в нас на цій лізі буде такий невеличкий збір для допомоги саме нашій дніпровській бригаді, яка зараз знаходиться на фронті. Запрошуйте наших глядачів на Лігу сміху. Дорогі глядачі, я запрошую вас з задоволенням 17 листопада о 17:00 в актову залу при Дніпровської державної академії будівництва і архітектури. Приходьте, ви отримаєте студентський драйв, класні емоції і разом зі студентами відзначите велике свято – Міжнародний день студента. Дякую, пане Стасе, що завітали до нашої студії. Слава Україні! Героям слава!